селі Бронька на Іршавщині є руїни середньовічного замку. Це одна з найстаріших і найменш відомих пам'яток нашого краю. І для того, аби привернути увагу до цього об'єкту, а також дати розвиток новому туристичному маршруту, керівництво Довжанської ОТГ, на території якої знаходяться руїни, спільно з туризмознавцями, лісівниками та клубом історичної реконструкції Орден Святого Миколая, організували міні-похід до об'єкту. Скоро прийде турист, і туристу треба показати щось нове. Тим більше, що адміністрація президента закликала показати нові місця, які не затоптані і не зашорені туристами. І якраз це є такі малесенькі городища, замки, цікаві туристичні місця. Для початку у підніжжя гори, на якій знаходяться руїни Бронецького замку, було встановлено вказівник з інформацією про твердиню, як вона виглядала та як до неї пройти. Після цього урочиста процесія вирушила до руїн. Гора, на яких вона знаходиться, невисока, зате дуже крута, тому шлях довелося здолати нелегкий. Тим паче, що взяли з собою представники реконструкторського ордену пушку, залп з якої ознаменував початок захисту об'єкту. Ворогам Бронецького замку залп у вогонь! Основна мета цього заходу – це у нас було привернення уваги до такої, як кажуть, історико-архітектурної спадщини, яка тут знаходиться саме в селі Бронька. Це є Бронецький замок, да, такого легендарного, як кажуть, десь опришка, хтось його розбійника називає, бринди. Ну і те, щоб сьогоднішній захід, він стимулював більшості для посилення туристичного такого, як кажуть, потенціалу, для привернення уваги, більшої реклами саме на цю територію. В ході заходу захисники замку розчистили руїни від сухостою, прибрали сміття, яке залишили за собою недобросовісні відпочивальники, вирубали сходи, аби туристам легше та зручніше було сюди підніматися. Зробимо невеличкі прохідні зони, щоб було легше добиратися, а прекрасна погода, прекрасний вид на долини і Боржави, і Броньки, і безпосередньо Річанського лісгоспу. Тому сподіваюся, що ми порадуємо невдовзі і інформаційними моментами, викидами в ефір, саме про забутий Бронецький замок. Як зазначив Федір Шандор, не лише руїни замку становитимуть цікавість для туриста. На підйомі є змога насолодитися неймовірними краєвидами на долину Боржави, побачити червонокнижні рослини, а також могутні дуби та буки. Стоїмо на землях держфонду Річанського лісництва Довжанського лісомисловгоспу. Прокладена стежка, вже встановлена інформаційна табличка. Лісівники розвивають туризм, сприяють разом з екскурсоводами, туристознавцями. За моєю спиною сторічні букові насадження. І всі, хто сюди може піднятися, можуть побачити, що ліс не тільки рубають, а зберігають. Окрім Бронницького замку, на території Довжанської ОТГ серед об'єктів, які можуть бути цікаві відвідувачу, є ще й палац Телики. А тому в громаді покладають чималі надії на розвиток туризму. Одна з основних галузей, які можуть дати поштовх розвитку нашої громади. На території нашої громади є санаторій Боржава, і нам, я думаю, дуже повезло, мало котра громада може похвалитися двома такими об'єктами, як у нас є палац-фортеця графів Телики і Бронецький замок. Так що це такі об'єкти, які, я думаю, треба популяризувати, розвивати, і я думаю, що вони сподобаються турист. Загалом руїни Бронницького замку – це один з багатьох об'єктів на території Закарпаття, який планують облагороджувати. Наступний – руїни Королівського замку.